programa. É uma lecinha, posso? Isso só? Não deve ter programa. Isso daqui é mais excelente. Сюди піти, якщо там немає тупіка, а там тупік. І не вийшов. Піднімемо. Радівки теж дофіга. А ми тут холостяка знімали. Ой, при цьому. Так, ну це якраз центр, це площа Ринок, здається. Так, це площа Ринок. Дуже красиво. Так, вона десь тут. Просто топ. Причандали? Да? И что? Там покажеш себе. Пусти.
може не дуже, ну, трошки завалений горизонт, але можна. Величина.